Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нардепа від Сумської області Андрія Деркача, якого підозрюють у Держзраді, президент України Володимир Зеленський позбавив громадянства. Відомо, що нардеп працював на Кремль, перевіряється його тест Литвин. На підставі матеріалів, які були підготовлені СБУ та ДМС, його хвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Андрія Деркача, Тараса Козака, Рената Кузьміна і Віктора Медведчука. Якщо народ народні обранці обирають службу не народу України а вбивцям, які прийшли в Україну. То і наші дії будуть відповідними. Уся ця когорта у складі забороненої в Україні партії опозиційна платформа за життя нагадаємо. СБУ викрила гентурну мережу ГРУ РФ, у складі якої був є Деркач від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. ВР нардепа не було у вересні. Андрія Деркача оголосили у Рошук. причина незаконне збагачення та держзрада». Народним депутатом Деркач був понад 20 років з 1998 Року за повідомленням Суспільного із посиланням на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру лише за 2019 і 2022 роки Деркач отримав від російських правоохоронних та розвідувальних органів близько 567 тисяч доларів США на заміну мав вести підривну діяльність проти України, наприклад, псувати репутацію та дипломатичні відносини з США. Тож російським агентом він був понад 10 років на додаток, навіть брав участь як російський агент у втручанні в хід виборів у США, оприлюднив фейкові записи. Розмов, нібито між Порошенком та Байденом, які в лапках свідчать про факти державної зради та міжнародну корупцію. Хто він, Андрій Даркач? Андрій Даркач – син колишнього голови Служби безпеки України Леоніда Даркача. з 1998 року народний депутат, тоді Верховної Ради третього скликання. Далі у 2002 році він пройшов до ВР четвертого скликання від блоку за єдину Україну, тоді під очоленням Володимира Литвина. Наприкінці 2005 року Даркач приєднався до фракції соціалістичної партії України. Був заступником голови комітету ВР з питань паливно енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки у листопаді 2006 року. Склав повноваження депутата і став президентом енергоатому, генеральним директором ДК Укратомпром. А наступного року на позачергових виборах пройшов до Верховної Ради шостого скликання від партії регіонів у жовтні 2014 року. Балотувався на Сумщині як самовисуванець. Пройшов до Верховної Ради восьмого скликання. А вже в листопаді став керівником депутатської групи Воля народу. Вийшов з якої 26 січня 2016 року, 2019 року балотувався по 159 п'ятдесят округу глухов Сумської області як безпартійний самовисуванець і знов став нардепом. Відомий Деркач тим, що 16 січня 2014 року голосував за горизвісні диктаторські закони Януковича. Зазначимо, екс голова Верховної ради Володимир Литвин в свій час отримав нагороду у 2004-му за визначні особисті заслуги перед Україною у розвитку державного будівництва. Литвина також критикує. За те, що він голосував за диктаторські закони 16 січня 2014 року, а також підписав у 2012 році скандальний закон Колесниченка Ківалова про посилення позиції російської мови, одружений з доцентом Тетяною Тереховою. Одна із трьох їхніх доньок заміжня за сином Володимира Литвина. Статки Деркача, які годиться, в основному записані на дружину та інших осіб. Однак це дані за 2019 рік. Бо зараз інформація про статки чиновників закрита в той же час. За даними телеграм-каналів, обшук прям в ці хвилини йде і в маєтку Литвина, якого уже тричі возили на допит. Цього разу, мабуть, таки загримить в СІЗО і Це винесуть в публічну площину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.